У цьому відео я розповім найпоширеніші такі причини, чому осушувач повітря може збирати менше води, ніж зазначив виробник. Перша причина – це має бути ідеальне співвідношення вологості і температури. Якщо у вас вологість менше, ніж 80% або і температура менше, ніж 27 градусів, то кожен компресорний осушувач повітря буде збирати менше. Це логічно, тому що чим вища температура, тим легше осушувачі зробити точку роси на радіаторі. І чим менше води в повітрі, то відповідно він менше її буде збирати. Тобто перша причина – це є температура, далі це є вологість, має бути достатньо вологе приміщення, щоб осушувач збирав воду. Ну і такі вже далі причини – це є забрудненість фільтра або забрудненість радіатора самого осушувача. А якщо фільтр ви не чистили, або були випадки, що люди не користувалися багаторазовим фільтром, відповідно, пил, бруд, ворс різний, він застряг просто між ламелями радіатора, тим самим погіршуючи, значно погіршуючи повітря потік осушувача, відповідно, там перестала збиратися вода, і осушувач так втрачає дуже сильно в продуктивності. Тому, якщо ви користуєтеся часто осушувачем, потрібно регулярно, раз в 10 днів в середньому, чистити багаторазовий фільтр. А раз в 1,5-2 роки бажано возити на профілактику, там є всередині два радіатора, і для того, щоб повністю прочистити їх, потрібно осушувач розібрати і зробити таку повноцінну очистку. Самі ви його не зробите, ну або хіба що самі зможете його розібрати. Далі причина, чому може осушувач не збирати взагалі, наприклад, води, це може бути витік фреону. Всередині в компресорному осушувачі є трубки, так само, як і в холодильнику, там тече фреон. Саме він відповідає за теплообмін. І фреон – це газ, холодоагент, він може, якщо, наприклад, трубки вже проржавіли, або старий осушувач, або десь є тріщинка, то цей фреон виходить, і осушувач спочатку перестає добре збирати води, тобто його продуктивність потрошки погіршується, а потім взагалі може і не збирати. Це така може бути причина, вона досить рідко зустрічається, це вже потрібно точно майстра на те, щоб виправити цю проблему, але таке стається. Також часто буває, це вже більш поширена ситуація, що осушувач ставлять в притул до стіни, а якраз на задній стінці осушувачів зазвичай знаходиться сітка, отвір для повітря забору. І якщо ви впритик до стіни поставили, то відповідно осушувач не може обмінюватися повітрям, він не може продувати через себе повітря, і просто вентилятор в холосту крутить і ніякої води не збирає. Тому осушувач бажано від стіни ставити сантиметрів хоча б 20, щоб від стіни, тоді буде хороший повітряний потік. Ну і, звичайно, нічого ставити на осушувач не потрібно, не накривати його, тому що це теж шкодить його продуктивності, а взагалі може і з ладу навіть вивести.